Хочу висловити подяку Володимиру Борисовичу, вам як прем'єр-міністру та членам уряду за можливість спільно обговорити такі важливі питання для органів місцевого самоврядування. Потрібно надавати. Вирішилися органи місцевого самоврядування, на жаль, на всіх п'яти місцях. Передбачається відкриття таких офісів до кінця. І тоді такого офісу в столиці ми плануємо запустити роботу офісу наприкінці травня. Люди могли швидко, зручно, без поборів отримати ті вкрай важливі. Прозорий офіс означає, що таким самим напрямком підуть інші міста. Це не вперше я беру участь у засіданні асоціації і не перша наша з вами зустріч з представниками органів місцевого самоврядування, з міськими головами. Насправді я вважаю, що ключова реформа, яка сьогодні триває, реформа з децентралізації влади місцевого самоврядування, вимагає від кожного з нас максимальної відповідальності. Ми можемо аналізувати час становлення місцевого самоврядування до 2014 року. І думаю, що ті представники органів місцевого самоврядування, які працювали в цей час, можуть відзначити, в яких умовах ми з вами працювали. Обмежених фінансів, обмежених повноважень, неможливості виконання тих завдань, які над нас лягали, і ми не могли ефективно виконувати ті функції, які були на нас покладені. У 2014 році ми почали змінювати ситуацію. І ми тут перейшли до абсолютно чіткої позиції уряду і в 2014, і в 2015, і в 2016 роках, і парламенту. Ми почали формувати нову основу фінансову для органів місцевого самоврядування. І ми можемо побачити, що за цей період часу бюджети місцеві зросли в 2, в 3, в 4 і більше разів. Ми почали формувати самодостатню основу, тобто ми створили механізми об'єднання територіальних громад, це більше стосується сьогодні не міст, а територіальних громад по всій країні. І процес об'єднання вже пішов настільки інтенсивно, що в кожній області ми бачимо сьогодні нові і нові проекти об'єднання громад, щоб створити нормальну основу, в якій можливо надавати послуги. І саме головне питання – це відповідальність. Відповідальність органів місцевого самоврядування – перед тими людьми, яких обирають, і, звісно, і перед державою. Чого хотіли би отримати люди від нас з вами? Якісної відкритої позиції щодо виконання наших завдань, які на нас покладені, якісних послуг. Починаючи від медицини, освіти, житлово-комунального господарства, інфраструктури, і завершуючи тими необхідними послугами, в тому числі соціального характеру, з якими стикається кожен український громадянин. Тому дуже важливо, що з 2014 року ми фактично передали абсолютно все на місця. Реєстрацію бізнесу, місце проживання, управління всіми процесами сьогодні відбувається на місцях. Особливо з 2010 по 2014 рік ви знаєте, наскільки повноваження були узурповані в центрі. До чого це призвело? До серйозної корупції, до віддаленості цих послуг від людей і абсолютно безконтрольність щодо їхньої якості. Зараз ми маємо з вами ситуацію змінити. Законодавство дуже серйозно змінено саме в напрямку надання можливості органам місцевого самоврядування надавати такі послуги.
І тому сьогодні те, що ми побачили, відкриття двох центрів адміністративних послуг у Харкові, це приклади, які є в країні сьогодні, слава Богу, але які потрібно нам серйозно поширювати на всі території. Тому нам потрібно сьогодні проаналізувати, де ця робота проводиться достатньо успішно, де є проблеми і чим потрібно допомогти. Але я би дуже хотів, щоб кожен громадянин, кожен мешканець тієї чи іншої громади прийшов в єдине приміщення і отримав там весь спектр необхідних послуг. Без приниження, без хабарів, без черг, без очікувань. І тому такий формат, який запроваджений сьогодні, він дає можливість нам зробити ці послуги абсолютно доступними. Шановний пане прем'єр-міністр, шановна президія, шановні учасники затвердження операційного плану дій уряду на 2016 рік в режимі через центри адміністративних послуг «Призорий офіс». Я хочу сказати, саме життя показує саме ті моделі, які найбільш адекватні і які... Яка була розпочата Володимиром Борисовичем 3 роки тому і підтримана президентом України, на мою думку. Головне, у нас вже є обдумане розуміння реформ. Уверен, сьогоднішня зустріч 95 чоловік. Кількісний состав адміністрації центру определяється, ісходя з структури жителів району, на 25 тисяч пенсіонерів. Потрібно з'явитися обмеженими фізичними можливостями, так і через спілкування, в основу яких заложена прозрачність і понятність процедури предоставлення. За счет время ожидания не более 5 минут. Среднее время контакта администратора заявил. Веб-сайт центра предоставления социальных услуг «Прозрачный офис» может получить актуальные и формы заявлений, получить онлайн-консультации, онлайн-предаю за внимание, а также хочу сказать, что мы открыты для... Мы за эти несколько лет передали на места достаточно коштів и повноважень для того, чтобы на местах организовать нормальную работу и дать людям нормальные возможности щодо отримання послуг. Я категорично не сприймаю, коли українці сидять в чергах під кабінетами чиновників і не можуть отримати елементарних послуг, елементарних довідок або інших послуг. Тому ми почали змінювати цю систему. У минулому році ми затвердили пілотні проекти по 5 містам – Київ, Харків, Дніпро, Львів і Одеса, щоб утворити такі центри адміністративних послуг, як ви бачили, для того, щоб людина, якщо їй потрібно оформити пенсію, соціальну допомогу або зареєструвати бізнес, або зареєструвати майно, прийшла в одне місце, 5 хвилин обслуговування, там, до 20 хвилин в черзі, і абсолютно нормально, в прозорих умовах отримувала свою послугу. Тому це наша ідеологія, ми будемо її просувати по всій Україні. І сьогодні на зустрічі з мерами міст в рамках засідання асоціації міст я наголосив на тому, що дуже хочу, щоб на місцях люди, які відповідають за якість надання послуг, робили якісно, швидко свою роботу. Уряд буде допомагати. Що стосується Харкова, то я підкреслюю, що на Харківщині таких центрів має бути більше. Але те, що ви вже отримали свій власний досвід формування таких центрів, це є дуже позитивно. І плани на відкриття нових центрів теж, я думаю, що будуть позитивно оцінені, в першу чергу, мешканцям. Це ж все робиться для людей, для харків'ян, для українців. Я пам'ятаю, коли я такий центр відкривав в 2008 році, ще 9 років назад, то по опитуванні людей задоволеності обслуговування 85% людей були задоволені якістю обслуговування. Тепер дуже важливо, щоб ті люди, які там працюють, знаєте, вічливо, з душею, відкрито надавали послуги тим, хто їх потребує. І таким чином ми змінимо стандарти роботи чиновників. Від набурдючених чиновників, вибачте на слові, до абсолютно привітних людей, які якраз покликані підтримувати і допомагати. Дякую. Зовсім мало.